Однак ми щойно познайомилися з тобою, і я все ж не наважувався освідчитися, але ти повірила в цю прикмету. Ти зберегла цей пряник, кохана. Сподіваюся, що і цього року він прикрашав різдвяний вінок. І ти дряпала ним язика, коли вимовляла англійські звуки. Твоя сестра говорила, що я подряпаю тобі серце, вирву зуб, завдам болю. Так і вийшло. Я залишив тебе та дітей, вирвав тобі зуба. Я твій зуб, і довго кровили твої ясно. Ще гірше залишати людину, коли вона найщасливіша. А ти була такою, щасливою, моя люба. Моє серце перетворюється на Сатурн із кільцями болю. Біль ходить колом, стискає серце, надрізає його, але не до кінця, завжди відпускає, щоб потім наблизитися, притиснути, надрізати. І нема ради. Нема ради. Тут майже ніхто не володіє іноземними мовами. Краще за все запам'ятовують звучання цифр. Ми їх цифруємо, даємо номери. І вони це запам'ятовують. Можливо, ми повинні більше говорити до них. А втім, тут майже ніхто не володіє іноземними мовами. Або роблять вигляд, не знаю, в чому криється правда, у що вона загорнулася. В стару газету, в деревну потерть, а може в риб'ячі тельбухи чи жіноче волосся. Ніхто не збирається дарувати мені правду. Чисту воду зараз легше знайти, ніж чисту совість. Її ніде немає. Правда, можливо, є наша і їхня, а совісті немає ні в нас, ні в них, ні в будь-кого ще. Мені здається, що вона ніколи не повернеться. Зникне і правда. Цілим націям доведеться відновлювати її, як прелюдію по затертих нотах, як рибу по кістках та тельбухах, як дерево із потерті, як жінку з волосся, як правду зі старої газети. Знайти перекладача також важко, хоча в школах викладається німецька. Завтра я буду знайомитися з черговою перекладачкою. Кажуть, що вона наполовину жидівка. Вони всі згодом виявляються наполовину жидівками та наполовину партизанками. Про це свідчить протокол розстрілу. Її готують ті, хто хизується почерком або любить смерть перетворювати на цифри, або просто хоче щось писати. Літери здатні заспокоювати, я цим також користуюся. Більшість не веде жодних протоколів. Поліціянт сказав, що жидів у цій місцевості уникнути неможливо. Вони як цукор, яким присипають ягоди. Він має бути в кожній банці, інакше не вийде варення, і вони цим користуються. Поетична фраза, чи не так? Цей чоловік убив більше людей, ніж я. Він вбивав не ворогів труді, конкурентів. Вони йому заважали більше, ніж мені. Інколи я уявляю собі, як би зрадів Гундорф, якби побачив і почув цю людину. Сліпа чернь цілить в очі всім іншим, однак в серце влучає щомиті, і сердець зупиняється більше, адже зору не мають і вбиті. Ці рядки його б також потішили. Можливо, з мене також міг вийти поет. Дуже сподіваюся, що нова перекладачка знає мову.
велика незручність у тому, що перекладачів неможливо перевірити. Доводиться їх вбивати. Смерть ставить крапку після двох крапок, припиняє сумніви роздоріжжя, брешуть вони чи ні. Ти мені можеш дорікнути, що і я не знаю російської, української, чеської. Так, я не дуже здатний до мов. Англійська далася мені важко. Я вдячний Фрідриху Боденштетту за його переклади Шекспіра, хоча якби я знав, як складеться моє життя, то розбирав би по складах його переклади українських народних пісень та повістей Тургенєва. Він наче знав, із ким ми щепимося. Що не кажи, Ганс – обачний щасливець. Саме він вирушив до інших наших супротивників, культури яких ми обидва чудово знаємо. Мені ж так не пощастило. Але музика. Крім мови, ще є музика. В місцевій церкві я знайшов сонату номер 1, 13 для фортепіано Бориса Лятошинського. Лятошинський Борис – видатний український композитор і диригент, основоположник модерного напряму у вітчизняній музиці, родом з Житомира. Пересилаю ноти тобі. Не думаю, що вони можуть зацікавити наших цензорів, хіба що вони подумають, що це радянська шифровка. Втім, туди беруть людей з технічною освітою. У них є освіта, тож вони не бовдури. Спробуй зіграти це. Уявляю, як тремтять твої пальці, наче зграя мисливських собак, що вже вгледіли оленя. Це дуже складна музика. Я зіграв її на старому німецькому роялі. Місцеві жиди ще мають інструменти. Не все пішло на розпалювання заради обігріву хат. Це музика розірваної душі. Тієї душі, яка рветься, поки ти граєш. І коли ти закінчиш, вона вже спостерігає за тобою. Намагаючись зібратися докупи та залишитися цілою десь ближче до неба. Про Лятошинського мені розповів інший поліціянт. Він відмовляється розстрілювати людей, і його за це ледь не прикінчили. Він каже, що гидує вбивством не менш, ніж життям. Не розстріляли його, певне, тому, що він знає німецьку, чудово орієнтується на місцевості та у промовах Гітлера. Він із презирством ставиться до радянського. Просто він занадто розумний та вільний. Таких не терпітимуть навіть філософи. Таких люблять юродиві, бо вони ніц не розуміють і не бояться чужих та своїх думок. Цей поліціянт розповів мені про Лятошинського, коли я показав йому знайдені ноти. Йому подобається ця музика. Музика роздертих собаками янголів. Так він її зве. Болю людського, що не може вивільнитися,
блукає всіма шлуночками серця, плутає в крові. Він просив мене врятувати Ріхтера. Це музикант або також композитор. Я не дуже зрозумів, він народився тут на цій землі. За національністю німець. Поліціянт вважає його генієм і думає, що Сталін його вб'є. Пам'ятаєш, як я любив дивитися на вогонь? Тепер це минулося. Він усюди, насамперед всередині мене. І я, непомітно для себе, став принюхуватися до його запаху, сподіваючись відчути солодкавий присмак у повітрі. Таким є дихання війни. Воно не гірке, не кисле, не смердюче. Воно солодкаве. Я можу писати тобі невтомно, не відриваючись від тебе, але можливостей все менше і менше. Пам'ятай, що я люблю тебе. І щоб тобі не розповідали про любов, не забувай, як відчували її наші два мізинці, які так не хотіли розщеплятися на вокзальній площі. Глава 11. Прокидатися з важкою головою дуже тяжко. Гірше, мабуть, прокидатися зовсім без голови, або, наприклад, з чужою головою. Мій сьогоднішній день був геть нерозпланованим. Я хотіла посидіти в інтернеті, поблукати українськими сайтами, але зателефонував дядько Артур. «Привіт, прокинулася? Слухай, можна до тебе зайти?» Це було несподівано. Я дуже хотіла з ним поговорити, особливо після того, як проти цієї розмови муром стала вся моя родина, але оскільки від дядька мені потрібні були тільки українські ділові зв'язки, я вирішила, що говоритиму з ним, коли придбаю квитки на виліт. Передовсім з тим, щоб його не відволікати і не завантажувати. Аж ось з'явився він сам. «Я цілий день буду вдома, заходь». «Цілий день мені не знадобиться», – гмикнув дядько. За це гмикання його ще більше не любив Манфред, котрий вважав, що кожним таким гмиканням дядько посилював враження від того, який він крутий та зайнятий бізнесмен. Я ставилася до цього простіше. Дядько Артур не гаяв часу, певно стояв уже під моїми вікнами, за мить він був тут, у моїй вітальні, стриманий, елегантний і дуже гарний. Я давно його не бачила. За цей час у нього з'явилася борідка. Добре, що в нас не заведено цілуватися, в мене хибне уявлення про борідки. Я знаю, що воно навряд чи колиться, але я не довіряю цим знанням. От цікаво, коли людина примудряється завести собі не собачку, коханку чи ще когось, а борідку. Це щось означає? Тобі пасує борідка, сказала я. Це вимушений захід. Мене подряпав Цезар. Якби хтось здалека почув цю розмову, міг би припустити, що дядько працював приборкувачем хижаків, або подряпався сухариком з салату, або втік з божевільні. Цезарем звали дядькового папугу. Як на мене, це була істота з нестерпним характером. Представник породи, що мала романтичну назву Розелла. Так звуть жінок в оперетах та італійські яхти. Дядько його врятував. Узимку, побачивши на дереві поряд з гмінкими горобцями, виліз, приманив, забрав до себе. Потім довго розміщував оголошення про те, що знайдено папугу, хай озветься власник. Власник не озвався й досі.
Але десь за тиждень по тому, як Цезар оселився в дядька, дядько збагнув, що власник ніколи не знайдеться, хіба що заради того, щоб ощасливити дядька листом вдячності, що ця істота відтепер живе не в нього. Цезар видер нігтя в зубатки, спаскудив дядькову фірмову футболку, розмочував та плювався кормом і взагалі вів себе так, як ведуть нестерпні діти в американських тупих комедіях. Паскудив, псував повітря, підкидав у чай різну гедоту, жбурлявся лайном, істерично сміявся, влаштовував пастки, коротше, ні в чому собі не відмовляв. Дядько його обожнював, він поважав людей, істот та предмети з цілісним характером, хай навіть паскудним. Я також любила цього папугу, тому що він завжди мною цікавиться. Його погляд можна було схарактеризувати як завгодно, тільки небайдужим. Артур умостився в кріслі, схопив журнальчика, почав гортати і ще раз гмикнув. У журнальчику він побачив Манфреда. Це був саме той номер, що сповіщав про Манфредову перемогу. «Марто, а ти б не пригостила мене чаєм?» Я підхопився. Дядько вкотре гмикнув. «Знаєш, моя секретарка щойно побачить, як хтось у приймальні або в кабінеті гортає журнал, відразу готує напої, мені видається, що вона надзвичайно професійна». Він чекав, що я відповім: «Я не твоя секретарка». Такі фрази нагадували мені перші такти маршів, дуже німецькі. Манфред точно б так відповів, хіба що додав крещендо. Але я сказала, що Артур завжди врізнявся вмінням підбирати персонал. От якби ще йому довірили обирати родичів, він, певно, і тут би не схибив. Артур розреготався. «Маєш рацію. Слухай, ти наче не збираєшся мене пригощати, хоча все...» Але зухвала старша сестричка Агнес забула про те, що маленький братик Артур навіть у дитинстві не рахувався з тим, що хтось був старшим за нього. В його системі координат Бог також мав право на помилки, тільки тому і не створив його першим. І це не привід нехтувати Біблією, але привід тлумачити її на свою користь. «Мені знадобляться твої зв'язки в Україні. Власне, це все пов'язано з тим, що недавно помер батьків батько. Сконав від раку. Був не сповна розуму, але, як виявилося, не загинув під час Другої світової. Від нього залишилося кілька листів та інших предметів. Мені закортіло дізнатися про нього більше». «Зрозуміло. Агнес почала мене підгортати, а це виглядало дивно. Ще не перед зим'єю, я не яблунька в її садочку, тому я потерпів скільки зміг і приїхав до тебе, щоб розібратися. Агнес ніяк не може запам'ятати, що я завжди маю справу з першоджерелами». В дядька Артура вираз обличчя
на якому можна тестувати рівень невпевненості людини. В нього такий обрис губ і такі очі, що завжди здається, немов він збирається засміятися. Невпевнені люди тлумачать це не як ознаку веселого норову дядька, а як його дверту насмішкуватість, відразу починаючи вишукувати в собі щось таке, з чого він глузує. Я сама довго до цього звикала, але так і не звикла. Хочеш почитати листа діда? Мені здалося, що прагматичний погляд Артура на речі допоможе мені розібратися в дідовій особистості. Ні, дякую, але я не відчуваю потреби. Артур трішки підвівся у кріслі, щоб витягти дещо з кишені. Він витяг кілька карток, одну простягнув мені. Це картка Українського банку. Можеш там нею скористатись? Тобі так буде легше. Дякую. Я отримала слизький прямокутник і розуміла, що мені дуже кортить запитатися про суму, але я знала, що не зроблю цього. Буває, що ступінь ніяковості залежить від ступеня вдячності і від розміру благодіяння. Може, цей ступінь може прибити мене? Мені захотілося запитати Вертура, як поживає його дружина, але я забула, як її звати. Ну, не запитувати ж у нього, як почувається зубатка. «Ти не образилася, що я не цікавлюся?» – випередив мене Артур. Я відповіла на це поширеним плечовим манером. «Розумієш, ви всі доклалися, щоб я відсторонився від родинних справ. Агнес розуміє своє сестринство виключно як старшість. Мене це не цікавило і в дитинстві. Годі говорити про це зараз. Про справи Манфреда я інколи читаю в пресі». Артур кивнув бік журналу. «Щодо Йохана, то достатньо знати, що він є. Йохан як конституція. Звичайно, коли мене припре, я згадаю про нього першим, якщо встигну. Бо він більш за мене приймається репутаційними справами, а я уявно належу до його родини. Я не встигну відкрити рота, як він уже обкладеться всіма необхідними файлами. Ти мені найближча людина, але не настільки, зрозумій мене правильно, щоб перейматися твоїм життям. Не кажучи вже про життя та смерть діда твого батька». Мені подобалася відвертість Артура. Я запевнила його в тому, що не ображаюся. Він легко встав, вийшов у коридор, це було несподівано, що я забарилася і не кинулася його провести, як він повернувся, з пакетом у руках. «Це тобі». М'ятно-зелений шалик у маленькій чорній саламандрі, все закрученими хвостами. Певно, щасливим вважається той, де в одній із ящерок хвіст закручено в інший бік. Артур всміхався. Я метушливо розглядала шарф, як дитина розпаковує кіндер-сюрприз, щоб дізнатися, яку той ховає іграшку. Щасливий чи ні? Щасливий? Дядько гмикнув. Дізнайся сама. Я витяг його з нової партії. Подобається? Я схвально кивнула. Шикарний шалик. Бувай. Повідом, коли вирушаєш, я маякну своїм, щоб тебе зустріли. Я пообіцяла. Артур пішов. Я влізла в свою пошту і збагнула, що дуже давно не реагувала на листи студентів. Відкрила перший, другий, але відповідати не хотілося. Створила нову теку
і принесла листи туди, коли-небудь я приділю ним увагу. Я відкрила сторінку з мапою України. Чорт забирай, але я нічого не знаю. Невже жодної асоціації? Я заплющила очі. Отже, Чорнобиль, ядерна катастрофа, вродливі та дешеві жінки. Навіть у моїй поштовій скринці я знаходила рекламні листівки, котрі заохочували мене відправитися до України в пошуках нареченої чи дівчини для сексуальних розваг. Ну і брати Кличко. Я почала робити закладки. Проблема була в тому, що української та російської я не знала. Сторінок англійської було обмаль, німецькою майже нічого не було. Навіть концерт БМВ, не знаю, чого я взагалі про нього згадала, спілкувався зі мною, здається, російською. З іншого боку, чого мені пхатися в Україну, купувати німецьку машину? А українцям не потрібне знання німецької, щоб їздити на авто. Я замислилася, от якби купівля машини примушувала вчити мову, що б було? Англійська, японська та німецька панували б світом. Наприклад, Манфред базікав би японською, або ніколи в житті не купив би свою хвалену Тойоту. Раптом мені схотілося випити. І випити багато. В барі саме було кілька пляшок іспанського вина, турботливо подарованих мамою на випадок, якщо мені трапиться цікавий чоловік. Напевне, прихильник тверезого життя, на думку моєї мами, мені не світив. І тут він зателефонував. Прихильник тверезого життя. Мій колишній. Оскар. Я можу до тебе зайти найближчим часом? Мама працювала на братовому фронті, а батько, виявляється, займався Оскаром. Утім, батько не дуже енергетично витратився. Оскар, якби йому це дозволили, залюбки живився птатковими мікробами. Справа в тому, що я не могла відмовити Оскарові у візиті, бо для нього це було доктринально важливо. Він, наче в лати, згортався у таткові постулати. Я почала говорити віршами. Оскар виглядав так, наче вбрався на фотосесію. Його костюм ніби промовляв до мене. Уявляєш, скільки він витратив зусиль. Власне, найкраще для костюма та Оскара було б запакувати їх до портпледа або підвісити на вішак, щоб не зім'яти, не обляпати. Я бачила, що Оскар не знає, як розпочати розмову, але допомагати йому не хотіла. Це вам не суд, пане адвокате, де суддя завжди кидає репліки. Він усівся в крісло, в якому до нього сидів Артур, і гортав той самий журнал. Якби поряд була секретарка Артура, Оскар неодмінно отримав би чай або каву, але на мене це перегортання не діяло. Я продовжувала сидіти на дивані з ноутом на колінах. Оскар мовчав. Він чудово знав, що його надбана і натренована впертість переможе мою природну. Тому я вирішила, що цілком можна поговорити про Лі, його дівчину. Вони разом працювали. Про неї кілька разів починав розмову мій батько, певно для того, щоб я схаменулася і зрозуміла, який скарб я викопала та віддала невідомо кому, не залишивши собі навіть відсотків. Взагалі-то я думала, що Лі китаянка,
Тому моє питання було таким. Слухай, батько розповідав мені про твою дівчину, Лі. А чим її катували в дитинстві? Гімнастичним знаряддям чи піаніно? Переможці архітектурного конкурсу гепнулися на підлогу. Перепрошую, я повторила питання. Оскар дивився на мене поглядом, у якому поєдналися подив та недовіра. Мабуть, підозрював, що я знаю щось про Лі, а він ні. Ти зовсім не цікавишся європейською документалістикою з прав людини, почала я. Тоді б знав, що в Китаї дітей з малку готують до блискучого спортивного або музичного майбутнього, щоб виборситися зі злиднів. А яке відношення Лі має до Китаю? Безпосередньо, я так думаю. Якого ти так думаєш? Оскар так і не навчився не реагувати на шпильки. А батько стільки доклав зусиль і марно. Оскар підвівся. А, збагнув. Ти так подумала через ім'я, так? Я підтвердив його здогад. Знаєш, а добре, що ти не розпочинала суддівської кар'єри. Дуже добре. Суспільство від цього тільки виграло, бо Лі насправді Лісель. І тут я почала реготати. Навіть не тому, що помилялася, а тому, що знала значення цього імені – Лісель. О, Оскар усе придумав. Він навіть дівчину обрав суддівським ім'ям. Моя присяга. Це повинно стати подружнім жартом, бо вони ж обов'язково вишкрібуються в судді. Його честь, що має ім'я Спис Бога, та її честь, що зветься Моя присяга. Чарівно. Оскар склав руди на грудях. Придушує праведне обурення. Можна було б запропонувати йому венця, але він сприйме це однозначно, що я вирішила його звабити, повернути, пригорнути. Звичайно, можна було у це погратися, але вина шкода. Тут я пригадала, що мені треба послухати музику Лятошинського. Ноти було вкладено в лист діда, котрого надіслав мені Боно. На піаніно грала мама, але просити її заграти було марною справою. Я не буду гратися минулим, достатньо того, що в нього загралася ти, дала б вона відсіч. Я наче чула її голос, коли мама намагалася бути серйозною і хотіла, щоб саме так її сприймали. Її голос ставав таким сухим, трохи натисний, і він твердими крихтами роздряпає її горлянку. Оскаре, а ти граєш на піаніно? Чого ти вчепилася в це піаніно? Ні, Лі не грає. Я не граю. Що ще? Власне, це ти до мене прийшов, а не я до тебе. Певне питання приніс, якщо не загубив. Тільки от вибач мені час іти. Я почала снабагати хату і збирати речі. Оскар мовчки казився, але вдіяти нічого не міг. Скаже батькові, що я остаточно втратила здоровий глузд, дізналася, що він не грає на піаніно, та виперла його з хати. Дивно, але поки Оскар не зник, стояв і спостерігав за мною. Я ж натягнула на себе чорні джинси, а зараз шукала чорний бюстгальтер та светр. Взагалі все це виглядало, наче я була не в себе вдома, а в Оскара, і от-от до нас мала нагрянути Лі. Тому я збиралася, наче в лихоманці. «Ти в жалобі?» – долинули до мене його слова. «Ні, мені довірили роль Багіри в шкільній постановці. Ти часом не бачив мого хвоста?» Оскар нарешті вшився. «Якщо він нині почуватиметься щасливим через те, що ми з ним не разом, я за нього радітиму.
якби не вплив батька. Він давно б полишив про мене згадувати, але вплив батька був сильнішим за всі любовні почуття Оскара. Згодом, схопивши ноти, пішла і я. Коли вийшла на вулицю, зрозуміла, що уявлення не маю, хто з моїх знайомих грає на піаніно і куди мені податися. Можливо, Наташа? Не здивуюся. Останнім часом складалося враження, що вона вміє і здатна на все. Про всяк випадок я зателефонувала Агаті Райс. «Привіт, слухай, хто-небудь з твоїх знайомих вміє грати на піаніно?» «Шопена?» – скептично поцікавилася Агата. «Чи ще щось, що грають на жалобних вечірках?» «На жалобних вечірках грають?» «Звичайно. Власне, мені потрібно, щоб хтось заграв мені по нотах, що в мене є. Це ноти, котрі дісталися мені від діда. Зайди до консерваторії, певно, що там таких багато. Хоча й там більше чекають на свіжі булочки та каву, ніж на чергову партитуру. Знову твій дід. Бесіда про діда. Навіть я вже не можу того всього чути. Ти взагалі розумієш, як хвилюються через тебе, Агнес? Егоїстичні діти. Ось чому в мене вас немає. Відійшов у глиб кімнати, наче щось його затягнуло. І щось потужне, бо він виглядав, як міцний чолов'яга. Насправді, якби мені показали його фотокартку серед інших і попросили обрати піаніста, його б я не обрала. Пальці Берца більш за все були схожі на стручки бобів, під шкіркою вже сформувалися великі зернятка. «Я Марта, від Агати», – представилася я. Берц потиснув мені руку, наче загорнув у свою бобово-пальцеву. Його шкіра виявилася оксамитою. Я здивувалася, бо відчула збудження. «Заходьте». В цій кімнаті не було піаніно. Килим, круглий стіл, посеред якого мружив очі товстий черепаховий кіт. Два стільці і крісло, схоже на гінекологічне. Звичайно, Манфред міг би вигадати й такий інструмент, аби зробили замовлення. «Влаштовуйся», – кивнув Берц у бік крісла. «Навіть не уявляю, з якого дива я його послухалася». Спочатку варто було б роздягнутися. Не хвилюйся. Холодно тобі не буде. Хіба що на мить. Ви піаніст? Навіщо я про це запитала? Іди знай. Берц – піаніст, так. Часто мене звуть так. Взагалі-то я Джерков. Примітка. Джерков – майстерність доводити до оргазмів тільки за допомогою рук. Термін використовується у порноіндустрії. Він випростав мені назустріч два середніх пальці, чим нагадав мені козу нашого родинного повіреного Олафа. Яка хикнула. Якесь непорозуміння. Я прийшла, щоб послухати ось це.
Я витягнула з папки ноти, простягнула Берцу. Певний час він їх вивчав. У цьому ритмі без проблем, але я не знаю, як швидко ти кінчиш. Ну, це не проблема, якщо маєш час. У мене є вдосталь часу. Виглядає це цікаво. Він хитнув головою в бік партитури. Ти сама це вигадала? Це Лятошинський, розгубилася я. Слав'яни набагато більше тямлять у сексі, ніж хтось думає. Певне, саме цей метод – результат впливу класики. В них балет, так? Опера, так. Ти слав'янка? Ні. Це музика Лятошинського. Я про інше. Ти давно вигадала, щоб тебе задовольняли у музичних ритмах? Хто був першим? Бах? Так? Останнім часом майже всі мої розмови виглядали трохи фантасмагоричними, але ця перевершувала решту. Продовжувати розмову варто було б, якби я була менш жінкою, а більше філософом чи постмодерністом. Але я була жінкою, тому роздяглася. Я навіть подумати не могла, що прослухаю сонату номер 1-13 для фортепіано Бориса Лятошинського саме так, як я прослухала її сьогодні. Два оргазми. Могло б бути більше, якби на початку я не була такою сконцентрованою, власне, на техніці. Оскільки я не знала, чи цілують на прощання Джеркофів, то потисла йому пальці. Неймовірні відчуття. Крім того, це виглядало доречним. Спустившись жирафовими сходами, я написала СМС Агаті. «Дякую за піаніста, виконання бездоганне». Отримала задоволення двічі. Агата надіслала у відповідь 2 знаки оклику і 1 запитання. Не змогла на початку розслабитися. Я втамувала її цікавість. Не знаю, наскільки Агата розумілася на Карлсоні, але на жінках вона розумілася чудово. Ця жінка себе любить понад усе. От що подумала я, пригадуючи пальці Боби Берца. Коли я повернулася додому, стан у мене був дивний. Знову захотілося випити. Цікаво, що зазвичай секс ішов після алкоголю, а зараз відбувалося все навпаки. Я в задзеркаллі. Після того, як першу пляшку було випито, я вирішила, що мені терміново потрібно вилітати до України. Гроші приніс Артур. Я знала, куди мені треба їхати. Звичайно, можна було б продовжувати шукати інформацію тут, але я вже дійшла до точки. До точки G. Тому я замовила квитки в Україну на завтра, написала листи Орестові, дядькові Артуру, Наташі, Франку та людям, координати яких мені дала Катерина, щоб мене зустріли. Наташа відзвонилася в час, коли я втретє набирала листа батькові, 2 попередні було знищено. Це жахливо сприймати власного батька більше як суддю, ніж як родича, ретельно підбираючи слова. З іншого боку, можливо, якраз наші родичі і заслуговують на ретельний вибір нами слів більше за суддів. Привіт, то ти завтра вилітаєш? Так, слухай, хотіла в тебе запитати, ментально поляки схожі з українцями?
бо щось мені лячно. Тебе попустить, якщо я скажу, що схоже, чи навпаки. Я відкорковувала другу пляшку, тому проігнорувала її слова. «Марто, Марто, ти тут? Агов, не хочеш зі мною випити? Ти п'яна, так?» Я сьогодні була в гостях в одного піаніста. Мушу тобі сказати, що так мені ще ніхто не грав, навіть Дерек. Я почула, як Наташа запитує Дерека, чи вміє той грати на піаніно, і розреготалася. «Марто, мені здалося, що давно не чула його голосу. Йому не потрібно вміти грати. Йому достатньо говорити до мене. Привіт». Видихнула я так само, як... Брамліселі, що з боку Брамселів, Марсліселі, що з боку Марселів, та Ундерліселі, що дуже пізнавально, майже як Камасутра. Залежність прямого вітрила від ліселів, значить, лісель збільшує пряме вітрило. Звучить навіть еротично. Слушно, що він її обрав, правда? Він завжди прагнув збільшення основного вітрила. О, до тебе приїхати? Ні, я буду збиратися, а ви будете мені заважати. Телефон я вимкнула. Як я збиралася, я не дуже пам'ятаю, бо розпочала третю пляшку. Я ніколи так не напивалася. Тільки встигла подумати. Добре, що літак не вранці, бо могла б проспати. Валіза виглядала так, як лантух із зібраним осіннім листям та гілками. З усіх боків щось випирало. Значить, повна. Таким був мій висновок. Потім я вклалася. Прокинулася близько другої ночі. Нестерпно хотілося пити і в туалет. У моєму стані було важко обрати, тому я відправилася до туалету з пляшкою води. Ну, от наче вимкнувся сам. Я створила листа, обрала адресатом Оскара і написала все, що Дерек мені повідомив про ліселі. Приписала, що цього листа Оскар має надіслати моєму батькові з невеликим дописуванням, що від завтра я перебуватиму в Україні. І ми з ноутом відключилися. У літаку я пригадала, як Манфред почав шалено напиватися в автобусі, котрий віз нас до Іспанії на відпочинок. Тоді пив ледь не весь автобус, і ніхто не дивився на нас з осудом, крім іспанців, котрі нас зустрічали. Я була мудріша, не стала ганьбитися на весь літак перед незнайомцями. Я все встигла зробити завчасно, наробивши дурниць тут, вдома. Благочестиво, Марта. Я замовила вже третю пластикову склянку води. Глава 12. У літаку я розгортала та читала всі отримані вранці інструкції. Голова страшенно гула. Я подумала, що десь так має почуватися вуглик, але для нього це природний стан, а для мене ні. Листів було багато. Від Артура, від Ореста, від Наташі, від Лілі Манюк,
від Франца. До поштової скриньки мені хтось поклав пакет українського мобільного зв'язку з докладною інструкцією, як користуватися. На сімку вже було вбито кілька потрібних мені номерів. Мені навіть не вистачило сил та часу до кінця промовити до себе, що я взагалі роблю. Я зупинилася на слові «я», а потім знову поверталася до слова «що», справляючи враження дитини, котрій задали програвати гами, а вона не може наважитися зайти далі ноти «ре», «до», «ре», «до». «Що є що?» Поряд зі мною сидів сивий мужик, який спочатку здавався мені фотографом, потім замовником реклами, і тільки згодом я здогадалася, що він наречений. Він проглядав альбом з дівчатами. Я була йому вдячна за те, що він не намагався зі мною радитися. Якось незвично було приземлитися так швидко. Дивно іноді до іншого кінця Берліна діставатися довше, а тут інша країна. Працювало тільки одне вікно з прикордонниками, котрі мали проштампувати мені паспорт. Не знаю чому, але я їх боялася. Я стояла навіть не в черзі, в юрбі. Людей додавалося, але інші вікна не відчинялися, хоча прикордонники не ховалися. Вони спілкувалися, відволікали того, хто працював у цьому єдиному вікні, геготіли та щось переказували по раціях. Я довго чекала отримання багажу. Багажною смугою снували чиїсь сумки, валізи, смугасті клумаки і щось схоже на запаковані кальяни. Свої валізки я не бачила. На табло горів номер мого рейсу. Я підійшла до кавового автомату, пригадавши, що можу використати 5 гривень, які, на щастя, дав мені Орест. Автомат повільно відхаркнув купюру, призивло, вирочившись на мене вогниками-очиськами, так само робив троль, коли намагався проковтнути якусь неїстівну гидоту. До мене підійшов той самий німець наречений і сказав, що в автомата або закінчилася кава, або стаканчики. Я подякувала і запитала, чи не знає він, що з нашим багажем. Він сказав, що зараз багаж пустять смугою, треба трохи почекати. «Мали ж раніше пустити», – я хитнула головою в бік табло, де було вказано наш рейс. «Та ні. Поки вивантажується чартер з Туреччини. Ви хіба не помітили засилля кальянів?» Я сказала, що помітила, але не зіставила. «Ви тут уперше? Тут не варто читати написи. Крім того, ви ж не знаєте мови. Тут треба стежити за подіями, людьми та речами. Ніколи не вірте тому, що написано. Колись Ленін виступив з гаслом «Землю селянам». І що, бачили вони ту землю? Інші горланили «Земля і воля». І де вони? В кого? А ще дехто врещав «Бандитам тюрми». І що, бачили цих бандитів, ці тюрми? Я вже не кажу про краще дітям. І я виконую всі свої обіцянки на кожному політичному плакаті. Оскільки я не була готова до таких дискусій після випитого та й взагалі, то обмежилася черговою подякою. Але ми стояли і чекали на багаж, тому я запитала, чи не працював він у штазі. Якщо східняк, то обов'язково працював у штазі.
От саме через таке ставлення ми ніяк не можемо відчути себе об'єднаними. Це як вкладатися в одне ліжко і щоразу запитувати. Я вперше відчула себе людиною, на спадок якої явно претендував натовп. Мене зустрічали п'ятеро. Всі мої порадники хвилювалися за мене і влаштували так, щоб мене зустріли. Я не знала, кого брати, поки віталася з усіма. Вибір за мене зробив кремезний вусатий мужик. Він сказав, що кум, себто родич Ореста, звати його пан Гриць, і що мені не треба ні про що особливо турбуватися. Власне, переконала мене не його впевненість і не віра в Ореста, і навіть не те, що він схопив мою валізу, а те, що він промовив то все досить впевненою німецькою. Ми підійшли до фольксвагена пана Гриця, біля котрого спокійно стояв та спостерігав за людьми, речами та подіями східняк. «Це пан Шольц», – радісно сказав мені пан Гриць. «Адам», – додав східняк. Відповіла я, почуваючись при цьому фермерською коровою. Адам Шольц усівся поряд з паном Грицем, я примостилася на задньому сидінні. «Зараз ми скинемо Шольца під готелем. Він буде готуватися до вечері, а я тим часом домчу вас до Житомира. Ось такі наші плани», – підморгнув мені пан Гриць, прогріваючи мотор. «А можна долучитися до ваших планів?» – запитала я вкрадливо. «Західники, супротивники прямоходіння, все манівцями, колами, як лисячий хвіст. Це добре в сексі. Вони знають це на любовних прелюдіях та фугах. Це довів ще Бах, але важко сприймаються в житті. Що вам не подобається в наших планах, Марта?» Пан Гриць весело розреготався. Я мовчала. А Адам запитав, що так розвеселило нашого супроводжуючого. «Та поділ цей. У нас те саме. Східняки, західняки, але ж всі ми люди. Мужикам потрібні баби, бабам мужики. Хіба ні?» Ми з Адамом дружно такнули, продемонструвавши мить мовного та ментального єднання, як тоді, коли розпався Берлінський мур. Я подумала, що Адам Шольц надзвичайно нагадує мені мого батька. «Ви не суддя?» «Вас заклинює на правничій тематиці. То Генштазі, то суддя. Я східняк». Ми засміялися. Він продовжив. «Викладаю політичну економію в країнах Східної Європи. А сюди він приїхав шукати собі приятельку». Підключився до нашої розмови пан Гриць. «А в мене спеціальна агенція. Вам Орес не казав?» «Ні, Орес мені про це не казав». Пан Гриць витягнув з бардачка кілька кольорових проспектів. Я розгорнула. Дівки, жінки, гладунки та худесенькі, гарні та не дуже, побиті життям та ті, що б'ють це життя самі.
Навіщо мені це? У жінки завжди є чоловіки, на яких вона не претендує. Батьки, відчими, дядьки, брати, кузени. Різні нахаби, яких кортить здихатися, хіба ні? Мені власниці повного комплекту за винятком хіба що нахаб нічого було заперечити. То, якби ви схотіли скоригувати наші плани, Марто, я б хотіла, щоб спочатку мене відвезли до Бабиного Яру. Ви зі мною? Чи у східняків індульгенція? Адам сказав, що не вперше в Україні, тому особливого бажання ще раз пройтися Яром у нього немає. Ми зачекаємо вас в машині. Вибачте за таке дивне питання, але як там треба поводитися, щоб це нормально сприймалося іншими? Ви ж не збираєтеся там влаштовувати певний фестиваль, скептично зауважив Адам. Пан Гриць повернувся до мене і тихо сказав: ви не хвилюйтеся, є такі місцини, котрі цілком здатні підказати нам, людям, як треба себе поводити, варто тільки дослухатися до них. Певен весь тих, хто дослухається. Я йшла через парк, під ногами шурхотіло осіннє листя, схоже на оплески, що відгоманіли. Тут не місце навіть таким оплескам, подумала я. Дерева не дряпали мені обличчя, вирувало життя. Хлопчаки грали у футбол, якісь люди пили горілку, присівши біля розкладеної на траві клейонки. Між деревами час від часу з'являвся маленький чорний собачка, котрий своїми вушками, стирчаками нагадував карикатурного бісика. Він щоразу озирався, кликав господаря чи запрошував когось приєднатися до нього. Біля менори стояв чоловік з квітами, білі лілії, довготелесі квіти, немов вінценосні журавлі. Спочатку мене лихоманило, аж потім все припинилося, наче й не було нічого. Я відчула полегкість, вклонилася Менорі, поклала невеличкий в'язний букетик квітів, котрий передала мені Лілія Манюк, трохи постояла, мовчки, і пішла. Чоловік з Ліліями не звертав на мене уваги. У нього були свої співрозмовники. Не знаю чого, я підійшла до цього хреста. Наче не збиралася. Дивно було ледь не вперше довіритися своїм ногам. Біля нього застигли молоді люди. Хлопець та дівчина з гілками калини. Трималися за руки так, наче передавали інформацію. Гіркота калинових ягід відчувалася в повітрі, не розчиняючись, а домінуючи. На відміну від мовчазного дядечка з оберемком лілій, молоді люди повернулися до мене і запросили підійти ближче. Я привіталася німецькою, потім англійською. Вони відповіли: тут загинули ваші близькі, тут було вбито українських повстанців, відому поетесу Олену Телігу. Ви німкеня чи з Австрії?
і вони засперечалися, певне, українською. Я подумала, що хочу щось покласти до хреста. У мене був ще один в'язаний букетик з ліліями, маргаритками та трояндами від Лілі Манюк. Я його обережно притулила до букетів калинових та горобинових гілок. Дівчина з хлопцем уже помирилися, обійнялися і читали в голосі вірша. Я записала ці голоси на диктофон. Зловіщі брязки днів, що б'ються на кавалки, і жах ночей, що затискають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палко. Відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг, здається, буде свято, розквітли квіти зараз чи давно. О, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа, без крила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним, живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, мов нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко до дна. Коли я пішла, то озирнулася. Вони привітно махнули калиновим букетом. До мене долинула його гіркота. Машина вмить заповнилася моїм стишеним диханням та мовчанням. Пан Гриць нічого не запитував. Ми рушили. Виходячи з машини біля свого готелю, Адам привітно помахав мені успіхів. Я також побажала йому успіхів, а потім запитала пана Гриця, чи важко в сучасних умовах утримувати бордель. Він весело загиготів. Ну, ви таке скажете, Марто. Який це бордель? Це агенція знайомства. Мої дівчатка не всі хочуть заміж. Дехто хоче уваги та подарунків. Дехто Європу побачити, помандрувати. Декому закордонний наречений потрібний для престижу. Є різні випадки. Та й німчикам наші дівчата в будь-якій іпостасі годяться, бо вміють усе. Невередливі, гарні. Що ще треба? А й дійсно. Села Київщини та Житомирщини вишиковувалися вздовж основної дороги. Дивно, але рідко якесь сіл проростало всередину так, наче боялися, що там їх поглине земля. Пан Гриць був уважним супутником. Він коментував тільки те, що мене цікавило, інколи звертаючи увагу на те, що я випускала з поля своєї уваги. До Житомира ми доїхали швидко, хоча основна дорога, за словами пана Гриця, ремонтувалася до Євро-2012. Ремонтувальників я не бачила. Натомість якісь люди палили гіляки вздовж дороги, котру мали ремонтувати. Коли я вказала на це пану Грицю, він звично загиготів і сказав, що людям треба відпочивати та грітися. Далі на мене чекав сюрприз. Мій готель розташовувався на площі Перемоги. На це пан Гриць сказав, що він оселив мене тут умисно, бо це дуже зручне місце з соціальною інфраструктурою, і пояснювати, куди тобі треба, якщо заблукаєш легко. Ми саме їхали повз танк,
Я відчула, як підібралися мої губи. Тут стоїть танк, вирвалося у мене. Цей не стріляє і навіть не наповзає, відповів мені пан Гриць. За стійкою стояла ламінована білявка. Обличчя в неї було також наче ламіноване, аж виблискувало. Вона взяла мій паспорт і щось казала. «Що?» – запитала я у пана Гриця. «Питається, як твоє прізвище українською?» «Але я німкеня. Вона це бачить, але прочитати не може. Марто, ти поки що давай, обирай собі сніданок». Пан Гриць підсунув до мене незрозумілу конструкцію, в яку було втулено аркуші з блідими написами та печатками. Все це було українською чи російською, я ніц не розуміла. Пан Гриць бадьоро заповнював якісь бланки. «Скільки ти тут будеш перебувати?» «Три доби», – відповіла я. «Добренько, визначилася з їжею. Я нічого не розумію». «Ох, роки мої тяжкезні! Яке там Євро-2012?» – забуркотів пан Гриць. «Дивися, варіант номер один. Оладки з кабачків, салат з капустою та ковбасою. Варіант номер два – вівсяна каша та сирники». Я засоромилася запитувати, що воно є, навмання обравши другий. «Загалом я тобі раджу вийти з готелю та снідати або в піцерії, або в шоколадниці». Номер був маленьким і незатишним, ліжко за розміром, подібне на потилицю у потязі. З моїм зростом буде важко. Пан Гриць пішов, сказавши, що я можу йому телефонувати в будь-який час, а він зараз на ковбаси до родичів, тому смикати його було незручно. Килимок під ліжком був такого розміру, що вміститися на ньому могли або тільки ноги, або тільки тулуб. «Ти ж не лежати на ньому зібралася?» Мені наче почувся голос східняка Адама. «Лежати я на ньому точно не збиралася, він був у трояндах». Тільки тепер я зрозуміла, що таке чайна троянда. Ці килимкові троянди були кольору спитої заварки. Бррр. Я розібрала валізу, знайшла шафу, повісила речі. Полізла в душ, крутнула кран і заверещала від холоду. Потім, згадавши, що натрапляла на таке в східній Німеччині, спробувала відкрити кран не з червоною позначкою, а з синьою. Сантехніки-східняки були ще тими жартівниками. Раптом звідти тектиме гаряча вода. Зузьки. Я закрутила два крани, а потім знову відкрила той. Я наблизилася до рукомийника і побачила в ньому волосся. Це було гидко. Волосся було темнішим за моє, тобто це було чуже волосся. Я намагалася його змити, але воно не змивалося. Потім до мене дійшло, що це тріщини. У вікно я намагалася не дивитися, пам'ятаючи про танк, але штори розсунула, бо вони були психоделічних кольорів.
На телеекрані з'явилася Ангела Меркель та інші наші посадовці. Я від несподіванки привіталася з ними, хоча складалося враження, що всі вони говорили іншою мовою, тому видавалися несправжніми. Я вирішила, що час вкладатися спати. Ковдра була теплою та зручною. Я намагалася вмоститися краще, як почула голос бачка унітазу. Я спустила воду. Він наче не протікав, але зараз у нього галасливо набиралася вода. Я подумала, що це нестерпне катування для тих, хто пережив повінь. Згадалися поляки та Наташа. Вранці я зрозуміла, що наврочила собі поляків. Вони заполонили хол готелю. Я не бачила стільки поляків навіть у Варшавському аеропорту. Захотілося попередити їх стосовно підступності місцевих бачків, але як це зробити, я не знала. Цікаво, що вони всі тут забули. Снідати я пішла у розрекламовану паном Грицем піцерію. Млинці з сиром та маком гарантували просте смакове задоволення. Вікна виходили на біло-сірий храм, схожий на затертий пальцем ескіз художника. Через це він виглядав величним та таємничим. Храм своїми купольними хрестами ніби перекреслював або ж заперечував небо. Хоча я планувала пройтися до польського костелу, невже всі ці поляки зібралися в гості до нього? Спочатку я потрапила на територію православного Воздвиженського храму. Було тихо. Майже нікого з людей. Тільки один чоловік мотався між трьома вогнищами, підкидаючи гілки та сміття. Складалося враження, що тут спалюють останніх відьом. Чорні круки вирували в небі, підбадьорюючи чи то приклинаючи нещасних. Я вклонилася і пішла далі. Біля католицького костелу, забившись в куток, утворений стінами, сиділа бабця та торгувала дрібними пороками. На першому плані красувалися цигарки. На зупинці чекали на тролейбус чи трамвай заклопотані люди. Я зайшла на територію і сфотографувала костел в усіх можливих ракурсах. Чомусь здалося, що це буде гарним подарунком для Наташі. Телефон пана Гриця не відповідав. Ковбасне свято затягувало і затягувалося. Я не знала, як дістатися до музичної школи Лятошинського, щоб подарувати залишені дідом ноти. Якийсь чоловік відреагував на мій розгублений погляд англійською мовою, поцікавився, що мені потрібно. Я сказала, що мені потрібна музична школа. Він поцікавився, чи я не німкеня. Я це підтвердила. Тоді він знайшов мені таксі та дав інструкцію водію. Я не зрозуміла інструкцій, крім того, що мені треба заплатити 15 гривень, але була щаслива вистрибнути біля потрібної споруди. Я рано тішилася, бо це була не музична школа імені Лятошинського, а музична школа імені Ріхтера. Про це мені непоганою англійською сказав чоловік зі скрипкою. Я запитала, як мені знайти музичну школу Лятошинського, бо вона мені потрібна. А чого вам не підходить Ріхтера? Ми б провели вам екскурсію. Я подякувала і сказала, що наступного разу точно скористаюся люб'язною пропозицією, але наразі мені потрібна інша музична школа. Скрипаль відірвав смужку від згорнутої газети, що стирчали з кишені,
та написав мені адресу Михайлівська, 5, і дав настанову показати цей клаптик таксистові. Що я і зробила, і незабаром була на місці. Таксист щось незрозуміло буркотнув, я розрахувалася і вийшла на вуличку. Незабаром я вивчила все, що тут знаходилося. Все здавалось мені таким рідним, але будинку номер 5 ніде не було. Був 7-й, 11-й і 9-й. Був 3-й і всі решта, але 5-го не було. Люди лякалися моїх запитань, і я почувалася фанатом якогось вигаданого книжкового персонажа, котрий вперто розшукує вигадану письменником адресу, де протягом 700 сторінок мешкав улюблений герой. Сутеніло, а я все ніяк не могла знайти цей будинок. Втомлена, я знайшла сили повернутися до готелю. Навіть зрозуміла, що він знаходиться не так далеко від таємничої вулиці Михайлівської, котра сховала будинок номер 5 у своїх нетрях. Я рано клалася спати, бо робити було нічого, і я не знала, хто міг скласти мені компанію. Засинаючи, подумала, чи знайшов Адам наречену або дівчину, котра поділяє його точку зору на прелюдії до сексу. Мене розбудила СМС пана Гриця, якою він повідомляв мені, що ми зустрінемося завтра ввечері, і тоді він увесь мій. Наразі він виїхав до Києва розбиратися з проблемами Адама. Ще не зайшов, констатувала я, і знову заснула. Наступного ранку я самостійно, пішки, дісталася до вулиці Михайлівської. Вуличні художники виставляли свої картини, вирази облич у людей були геть іншими, одночасно розмореними та зацікавленими. Вихідний. Цього разу, пригадуючи поради Адама, я вирішила нікого ні про що не запитувати. Захотіла показати це Ханне. Я увійшла. У невеличкій кімнаті сиділа пані. Як я зрозуміла, її захопленням було вирощування квітів, що були розставлені всюди і в усіх можливих для цього посудинах. На мене вона глянула суворо, наче придивлялася. Гожуся, я для рослини чи ні? Певно, що я не годилася, бо пані втратила до мене інтерес. Я спробувала з нею заговорити. Вона не злякалася і не збентежилася. Взагалі складалося враження, що вона чудово мене розуміє, але в неї немає бажання зі мною говорити. Весь час вона наче щось жувала. Її зачіска нагадувала мені гніздечко якогось річкового птаха, що його збудував самець. У зачісці також мешкала квітка, нахабно-рожева троянда. Я вже не знала, чим зможу її зацікавити. Якось до нас вийшла дитина з текою для нот, наче пожованих кількома цуциками мотузкових ручках,
Вона пильно прислухалася і, придивившись до мене конкретно, дещо грубо запитала: «То що тобі треба англійською?» Я пояснила, витягла ноти. Я пояснювала старанно, виокремлюючи кожне слово. «Ти говориш, як глуха. Тобі потрібно було покликати телебачення, я це зроблю. Тільки завтра, бо сьогодні мені треба зробити уроки на вівторок і погуляти з Марічкою. Я обіцяла. Ти живеш у готелі? Як ми можемо тебе знайти?» Я уявила, як вони з Марічкою прийдуть до мене в гості. Однак я назвала свій готель і залишила свій номер телефону. «В тебе не модна мобілка», – зауважила дівчинка. Миттю дістала рожево-попелястий смартфон і сказала: «Купи собі такий, він майже не глючить». Я пораділа за рівень знання іноземної мови та розуміння на техніці місцевих дівчаток. «Бувай», – сказала вона мені, обережно вкладаючи ноти Лятошинського в свою обтріпану теку. «Я не загублю. Для пані з рослинами ми були телевізійною програмою, котру вона давно перемикнула на щось інше. Вона не відповіла на моє чемне прощання». Я вийшла назовні із почуттям виконаного обов'язку, не знаю, чи схвалив би мене дід або навіть Манфред, щодо Манфреда дуже сумніваюся, не знаю чому, але я наблизилася до художників. На одній з картин було зображено персикове дерево, на котрому одночасно були квітки і плоди. Я присіла, щоб розгледіти техніку, як почула якісь слова. Відчула руки на своїх стегнах, різко повернулася і відштовхнула якогось крадія, котрий волав щось на кшталт: «Майка, це ти, зараза?» Молодий чоловік валявся на землі. В його руках, наче чорнороті пташенята, розкрили на мене свої пащі кишені мого ж піджака. «Якого чорта?» – запитала я німецькою, чудово усвідомлюючи, що мене не розуміють. Але раптом почула: «Ви німкеня? Це ж треба, який гарний знак!» «Який знак?» «Явно гарний. Уявіть, я повернувся до цього міста, щоб довести, що моя матір єврейка і має єврейське прізвище, щоб в свою чергу довести своє єврейство і потім податися по єврейській лінії до Німеччини, де вже зможуть оцінити мій науковий проект, і тут наштовхуюсь на справжню німкеню. А значить, у мене все складеться. Попри всі наявні проблеми та бюрократичний абсурд, проект також єврейський. Та ні, універсальний». Він захоплено дивився на мене. Я спробувала допомогти йому підвестися. «Та ну що ви, я і сам встану. Боже, але що я зробив з вашим піджаком? Слухайте, ви дуже поспішаєте, ні? В цьому театрі, він ляльковий, працює подруга моєї тітки. Давайте я занесу туди ваш піджак, вона з нього лялі зробить». «Що зробить? Ну, це метафора. Пришию вам кишені. Піджак буде як новий. Було б непогано. Тільки хай не вшиває туди невідомих мені звіряток, котрі будуть вирізатися в мої пальці щоразу, коли їм не подобатиметься, що я кладу в кишені, окей?» Він засміявся. «Присягатися не буду, але попрошу. Можете почекати на мене в тій кав'ярні». Він тицьнув у бік закладу, де я вчора випила 3 чашки кави. «Можу».
Він повернувся з персиковою картиною, яку втулив мені, незважаючи на мої заперечення. «А чи вам це сподобалося?» І повідомив, що піджак буде готовий за годину. «Вибачте, що я на вас так вирічився і взагалі поводився як бовдур. У профіль ви нагадали мені мою сестру Майку, яка давно чкурнула до Ізраїлю. Думаю, що зараз вона і звідти чкурнула, бо вона завжди висловлювалася так. Хоча б країну не обрізали. Що було, де розміститися?» «А ви завжди хапаєте сестру за кишені?» «Ні, але буває. Парадокс у тому, що коли ви підвелися, я почувався, наче Аліса в Країні чудес. Пам'ятаєте, коли вона різко набрала в зрості? Так само і мені здалося, що Майка виросла на дві голови, і хоча я вірю в усі ізраїльські святині, не думаю, щоб вони таке скоїли з Майкою. Нам принесли каву. То ви плануєте їхати до Німеччини?» «Так. Справа в тому, що моя мама походить з цього міста. Вона дитина війни, самі розумієте, в країні був безлад. Власне, не більше, ніж зараз. Але матері змінили прізвище. Тоді здавалося, що це промисел Божий. А зараз я маю із цим проблеми. Бо мама була гетьман, стала гетьман. А в мене батькове прізвище Шевченко. Треба довести свою належність до гетьманства. Мені ж треба виїздити по єврейській лінії, так простіше. Це ж треба дожити до часів, що євреї отримують найзеленіше світло для в'їзду в Німеччину. Гітлер був би подивований. А з таким прізвищем, як зараз у мене, вся тамтешня єврейська спільнота буде кричати до мене не «Ой-вей», а «Але, але, але».